У Мукачівському замку розпочалися археологічні розкопки. Роботи проводяться в рові середнього двору, де в 2019 році було виявлене невідоме приміщення, яке зараз досліджують археологи та історики. Якщо б ми натикалися на галину, це той початковий шар замковий, чи дозамковий, чи цей горизонт. А це все нашарування строймусора. Тут треба буде дивитися на знахідки, які є, відповідно цей шар таки буде датуватися. Інформації про те, що тут знаходилося раніше, немає, говорить Олександр Шершун. Об'єкт зображений на планах підвальних приміщень замку 18 століття, але до цих планів немає опису, тому невідомо, для чого воно призначалося. Крім призначення самого приміщення, воно нам дасть ще інформацію по історичному шару в ровах, де ми знаходимося, це між середнім і верхнім замком. Ну і дасть якусь першу хроноідентифікацію, тобто часову ідентифікацію, які тут роботи проводилися на час будівництва цих приміщень. Це друга половина 18-го, початок 19-го століття, якраз той період, по якому у нас найменше інформації по Мукачівській фортеці. Роботи проводяться у рамках археологічної експедиції, яку очолює доцент кафедри археології, етнології та культурології УЖНУ Володимир Мойжес. По домовленості спільно з адміністрацією музею, оскільки це в 19-му році цей об'єкт був виявлений, а так як це пам'ятка історії архітектури, вона потребує археологічного нагляду. І ми цього року розпочали саме з цього об'єкту, який був виявлений, він і тут представлений, і можна з цього принаймні вже почати якісь певні археологічні дослідження, зробити перші висновки. І ми плануємо подальше тут, не тільки тут, в цьому об'єкті, на яких інших ділянках замка проводити археологічні дослідження. А оскільки пам'ятка є величезною за своєю площею, найбільший замок на території Закарпаття, тут роботи є на десятиліття для археологів, істориків, архітекторів. Кімната, яку хочуть дослідити археологи, невелика. Фахівці припускають, що вона могла використовуватися як господарське приміщення. На планах замку вона зображена з прямокутною прибудовою. Судячи з планів приміщення, так має бути сполучення, вихід має бути за моєю спиною, він має бути сполучений з одним із бастіонів фортеці. Однак це все, це якраз той випадок, що не будемо гадати, через кілька місяців ми дізнаємося, що тут все ж таки було. До розкопок залучатимуть студентів та волонтерів. Дозвіл на проведення робіт отримали від Міністерства культури України. Це взагалі перші розкопки, насправді, які розпочалися в Мукачівському замку Паланок. Тому це дуже добре, що ми їх розпочали саме з археологами, з істориками. Надіємося, що ми дослідимо, що це саме за будівля, яке було його функціональне призначення. Наразі прямокутної прибудови не видно, але археологи припускають, що вона розташована під землею на глибині до 5 метрів. Фахівці збираються її розкопати. Ми розчищимо цей купол, тут як над нами склепіння таке з цегли викладене, бачите, а він зверху є засипаний. Нам, по-перше, треба контури самого цього приміщення, ззовні попрацюємо, які межі цієї, яка конструкція цієї будівлі, оскільки на планах зображена колоподібна така будова і прямокутна прибудована до неї. Поки що ми її не бачимо, на планах є. Хочемо розчистити, замірити, які саме ця конструкція, як вона насправді виглядає, а також тут всередині заглибитися. По-перше, оскільки тут перше проводиться археологічне дослідження, ми взагалі не знаємо, яка тут може глибина. Припускаємо, глибина може тут бути і 4 до 5 метрів, тут вниз, як от ми з вами стоїмо, може піти вниз. Але те, що ми знайдемо на дні, дає нам відповідь функціональне призначення даного приміщення. Роботи триватимуть не один місяць. Археологи сподіваються, що це початок нового відкриття в історії Мукачівського замку. А прихована кімната поповнить експозицію музею.